Проєкти з розбудови медицини в сільській місцевості реалізували у межах національної програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Нова двоповерхова амбулаторія потужністю 50 осіб у зміну – це доступ до якісних послуг первинної допомоги для мешканців трьох сіл – Іски, Буковець, Келечин та всіх, хто укладе декларацію з лікарями. Тут просторо та комфортно і для пацієнтів, і для працівників. А щоб реагування медиків було ще оперативнішим, для закладу охорони здоров'я придбали спеціалізоване авто, наголосив керівник області Анатолій Полосков. Перший заступник голови облдержадміністрації Мирослав Білецький підкреслив, що цей далекоглядний проєкт покликаний створити всі умови для того, щоб залучити молодих спеціалістів, і передбачає наявність помешкання для лікаря, який приїде сюди по направленню працювати. Загальна вартість об'єкта – понад 10 мільйонів гривень, майже 7,5 мільйонів спрямували з держбюджету, інше профінансували з місцевого.